Я як виконавчий секретар президії Конгресу буду модерувати з вашого дозволу наш захід і передаю слово голові президії Конгресу, керівнику Офісу президента України Андрію Борисовичу Єрмаку. Дякую. Шановний пане президенте, шановний пане спікере, шановний пане прем'єр-міністре, представники уряду і парламенту, шановні представники сектору безпеки і оборони, шановні представники муніципальних влад України та наші закордонні партнери та друзі. Я радий вас всіх вітати сьогодні. Минуло всього лише 2 роки відтоді, як президент затвердив положення про Конгрес місцевих та регіональних влад. І війна сильно відкоригувала наш лік часу. Ми з вами створювали наш Конгрес заради посилення співпраці влади усіх рівнів, обговорення актуальних проблем громад та регіонів і об'єднання зусиль задля їх вирішення. На тлі війни всі ці задачі стали ще більш актуальнішими. Події останнього року багаторазово довели від позиції конкретних представників влади, від активності, швидкості та якості нашої з вами взаємодії часто залежить життя та здоров'я багатьох наших громадян. А часом навіть успіхи наших оборонців на полі бою. Тож, як наголосив президент, питання оборони та безпеки сьогодні для нас є провідним. Маємо продовжувати робити все, щоб зміцнити обороноздатність нашої держави. Водночас беззаперечним пріоритетом для президента, для всієї команди з першого дня є і залишаються наші люди. І це є наша константа. Люди понад усе. Тим більше тепер особлива увага жителям тимчасово окупованих та вже деокупованих територій і вимушеним переселенцям. Передусім безпека та задоволення базових потреб людей. Це енергетика, комунальна сфера, житло. І саме ці питання у порядку денному сьогоднішньої нашої зустрічі. Але після перемоги перед нами стоятимуть не менш серйозні виклики та завдання. Треба буде створювати умови для повернення тих, хто був змушений покинути рідні місця. Треба буде відбудувати нашу країну. Треба буде зробити придатними для життя сотні населених пунктів. За підрахунками нашого уряду, агресор зруйнував або пошкодив вже понад 81 тисячу об'єктів цивільної інфраструктури. З них левову частину, це більше 62 тисяч, становить житловий фонд. Це понад 2 тисячі навчальних закладів, майже 500 лікарень. Все це необхідно відновити в найкоротші терміни. Величезні масштаби задачі вимагають від нас максимальної концентрації зусиль і надзвичайної ефективності. Маємо не просто відбудувати кожний населений пункт, житло та усі об'єкти інфраструктури. Маємо скористатися з нагоди побудувати їх на найкращому сучасному світовому рівні і в найкоротші часи. Час – невідновлюваний ресурс. Його не буде в жодному пакеті закордонної допомоги наших друзів. Відтак шляхом реформи маємо не йти, а бігти, а краще літіти. І тут слід пам'ятати, якість їх впровадження залежатиме не лише від центральної влади. Вона залежатиме від кожного з представників місцевої та регіональних влад, від їхньої здатності до ефективної взаємодії. Масштабна російська агресія довела до крайності демографічні виклики, які стоять перед Україною в найближчі десятиліття. Відтак кожен представник влади, кожен голова громади повинен робити все, аби повернути всіх українців, які виїхали за кордон через війну. Але цього замало. Нам потрібні люди з усього світу. Бо саме люди створюють потужну економіку, здатну утримувати потужну армію. Саме люди залучають капітали для розбудови такої економіки. Тому від кожного нового відкритого виробництва, від кожного нового робочого місця у конкретній громаді, від рівня комфорту в них залежатиме безпека та процвітання всієї України. І ми тут заради цього. Бажаю нам всім плідної роботи. Слава Україні!